Не портився фон по табло збілої альтанки. У кожного свій праздник, да? Скажи по-своєму празднують на Умуні. Не дуже гарно, коли Біла гора загорілася ж. Це взагалі місце, де мешкали з Києва, де сармати мешкали. Мамай зробив там з Матковським звалище, сміттєзвалище. Ну, мається в увазі вже неухожене. Ну і щоб не портило зовнішній вигляд, вони його підпалили. Ну, якраз акурат до виборів знищується. А те, що це екологічна катастрофа, нікого не турбує. Да, здесь дуже багато дітей ми бачимо. Будь ласка, дуже уважно себе поводьте. Не вживайся, чи нічого. Праздник вишиванки. Вона виводиться на дуже великий. Я не розумію. Стоїть там уже на театральній. Що значить свято вишиванки? Ми бачимо 4 партії чи 5 партій, в яких використовується слово патріот. Українська партія патріотів, там українські патріоти, партія патріот, патріотична партія України. Бачите, у нас патріотизм. У нас отак і свято вишиванки, да? Мені здається, вишиванка – це душа, це іскра в нашій, знаєте, в нашому тілі, в нашому розумі. Що ти одягаєш вишиванку як приналежність до якоїсь, знаєте, української нації великої, приналежність до якоїсь культури, до якогось суспільства. А не так, що одному бовдуру захотілося так зробити. Одягли, і адмінресурсом виганяються сотні школяриків, сотні викладачів разом зі своїми студентами. Це не той патріотизм. І, знаєте, це все нанесне, воно пройде також.